Творча молодь Житомира об'єдналася, аби допомогти онкохворим. З 20 по 26 липня в місті проходитиме благодійний фестиваль сучасного мистецтва «Арт-терапія». Виступи музичних гуртів, серія спортивно-здоровчих заходів, джаз-терапія, поетичні вечори, курси риторики, майстер-класи, благодійні ярмарки – все заради допомоги в придбанні гамотерапевтичного пристрою для Житомирської онколікарні. В нашому місті мистецтво не просто живе, воно живе дуже активним життям, що в нас є творчі, хороші, креативні люди. І для того, щоб робити добрі справи, справді не треба багато фінансових затрат. Можна принести картину, можна допомогти розклеїти афішу, можна сказати добре слово. Організатори заходу кажуть, займаються допомогою хворим вже понад 2 роки, а тепер вирішили провести більш масштабний проект. Працюємо над цим проєктом вже більш ніж півроку, і сьогодні можете побачити результат нашої роботи. Було дуже важко зрушити цей камінь з місця насправді, але нам це вдалося, і ми надзвичайно щасливі. Благодійно-мистецький фестиваль проходитиме під гаслом «Таких, як я, багато». Під час заходу житомиряни також познайомляться з обдарованою молоддю міста. Організатори запрошують всіх до приміщення кінотеатру «Жовтень», де діятиме майданчик сучасного мистецтва. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.